Наш маленький Париж. Кожна прогулянка вуличками Чернівців – це маленьке свято, яке розкриває красу та неповторність рідного міста. Столиця Буковини – справді європейське місто. Місто, яке має власне обличчя і гостинно приймає у свої обійми мандрівних артистів та видатних поетів з усього світу. Чернівці – місто митців. Тому не дивно, що найпрекрасніші вулиці Старого міста названі іменами видатних діячів мистецтва. Вулиця Івана Миколайчука, Миколи Садовського, Марії Заньковацької, Івана Тобілевича. Буковинська столиця – осередок культури та духовності. Вуличками Старого міста у свій час ходили Ольга Кобилянська, Міхай Емінеску, Леся Українка, Ференц Ліст. Здається, тут все особливе. Кожна будівля, архітектурна пам'ятка, навіть кожний зелений листочок. І абсолютно немає значення, хто ви за національністю – румун, поляк, єврей, молдаванин чи представник іншої національної спільноти. Усі, хто живуть у нашому маленькому Відні – чернівчани, бо люблять своє місто, його традиції, історію та культуру. Уважніше погляньмо на окрасу театральної площі, мрію з оксамиту та золота Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Хто б міг подумати, що 3 століття тому на місці сучасного храму Мус розташовувались військові казарми. Ліс, облавина вовків, католицький цвинтар та запах риби залишились у минулому. Нині тут затишно, спокійно та красиво. Комфорту чернівчани надають велике значення. Мабуть, тому для спорудження однієї із найголовніших будівель міста влада запросила майстрів з Відня Фердинанда Фельнера та Германа Гельмера. 600 тисяч крон. Погодьтесь, сума немаленька. На час спорудження приміщення театру у бюджеті міста таких коштів не було. Однак фірма австрійських майстрів знайшла вихід. Продала проект баварському місту Фюрт. Тому нині у нашого Чернівецького театру є брат-близнюк. Споруду театру вінчає муза Мельпомена – творіння іще одного віденського майстра, яка вже 2 століття надихає різні покоління митців. Біля входу в театр – Ольга Кобилянська, точніше її бронзова статуя, що дружелюбно запрошує гостя до храму Мус. До речі, письменниця мріяла стати професійною акторкою та захоплювалась театром. Однак їй була призначена інша доля – література. Новели, повісті та романи Ольги Кобилянської неодноразово ставились на сцені театру не лише Чернівецького, а й інших театрів України. У своїй автобіографії авторка писала – моя літературна програма ще не скінчена. Доки? Я думаю, до останнього віддиху мого. Буковинська царівна обожнювала Чернівці, рідний кімполунг та мистецтво. Письменниця була відданою своєму суспільству і до останнього подиху створювала дивовижні історії з життя українців, у яких зачаровувала психологічна палітра та потужна питома буковинська автентика. Нині у серці театральної площі, міському театрі, вирує справжнє сценічне життя. Актори розповідають глядачеві про кращі людські якості, висміюють негативні риси характеру, навчають любити, жити і творити. Сотні глядачів, затамувавши подих, спостерігають за акторською трупою. Саме тут, на сцені театру, оживають усі персонажі українських та світових письменників. Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської – окраса нашого міста, храм мистецтва та культурний осередок націй.